Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк ЮА. До нас в продаж заїхала така класна Honda Accord. Це у нас 2000 рік. 3 літра газ-бензин на автоматі, без видимих нарікань, на гарних класних дисочках. Зараз покажу її по салону. По салону у нас світла шкіра, звичайно, є сліди експлуатації. Зверху покладені гарненькі світлі чехольчики, дверки не провищі. На гарній комплектації, підігріви передніх сидінь, круїз, мультируль, камера заднього вигляду з магнітолою виведеною. Ось так виглядає передній ряд автомобіля у нас. Зараз ще покажу задній. На задньому ряду автомобіля, в класному, чудовому стані. Ось так виглядає. По автомобілю також у нас є люк, який працює. Ось так автомобіль виглядає по колу. 344 тисячі ріднього пробігу. Ми знаходимося на вулиці Сумській, 2А, місто Київ, біля метро Васильківської. Даний автомобіль можна придбати в кредит, в лізинг та за готівку. Чекаємо вас на перегляд даного автомобіля.